Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в українських податках, законах та реформах. І тема нашої сьогоднішньої передачі – податок на зайві квадратні метри. Податок на нерухомість. Без вини винуваті. Податок на розкіш, зайві квадрати, понаднормові метри. Як лише не вилучають податок на нерухоме майно, який відносно нещодавно з'явився в житті українців. І хоча про нього, принаймні у кількох реченнях, згадували майже в кожному засобі масової інформації, більшість громадян нічого про цей податок не знає. Ті ж, хто мають про нього уявлення та є його потенційними платниками, скаржаться, що податківці і досі не надіслали їм листа з роз'ясувальною інформацією та платіжною квитанцією на зайві квадратні метри. Щоб прояснити ситуацію та розібратись у нюансах нарахування податку на нерухомість, звертаємось за роз'ясненнями до Державної податкової інспекції у місті Хмельницькому. Цей податок для нас не новий. Він існує з 2013 року, і багато хто вже сплачував його і за 2013, і за 2014 рік. Платниками податку є фізичні та юридичні особи, які є власниками житлової та нежитлової нерухомості. І базою оподаткування є площа житлової та нежитлової нерухомості, яка обчислюється за даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Податок нараховується для фізичних осіб в 2016 році за 2015 рік і за законодавчими актами, які існували в 2015 році. Основною пільгою по цьому податку є площа, яка не оподатковується. Так як в нашому місті було прийнято два рішення, тому і в нас в першому кварталі в місті Хмельницькому неоподаткованою площею для квартири або декількох квартир неоподаткована площа 60 квадратних метрів. Для будинку або будинків 120 квадратних метрів. Але якщо власник має квартиру та будинок, неоподаткована площа 180 квадратних метрів. І ставка податку, яка діяла в першому кварталі 2015 року, це 0,5% від мінімальної зарплати станом на 1 січня 2015 року, а це розмір її становив 1218 гривні. З другого кварталу, тобто з 1 квітня 2015 року до 31 грудня 2015 року, площа неоподаткована була змінена і вже становила для квартири квартир 120 квадратних метрів, для будинку будинків 250 і при змішаній власності будинок та квартира теж 250 квадратних метрів. Але вже ставка податку становить в розмірі 1% мінімальної заробітної плати, тобто 12 гривень 18 копійок. Якщо площа, загальна сумарна площа перевищує подвійну пільгову площу для квартир 300 і для будинків 600 метрів квадратних, ставка податку 2%, тобто 24 гривні 36 копійок. Ну, таких небагато. Приклад. Якщо в громадянина у власності квартира 75 квадратних метрів, пільгова площа, як я вже казала, в першому кварталі 2015 року була 60 квадратних метрів. Ми віднімаємо від 75 метрів 60 і на 15 квадратних метрів нараховуємо податок за ставкою 6 гривень 9 копійок за кожний метр перевищення. І ця сума має бути сплачена. До речі, ставка податку на нерухоме майно у Хмельницькому середня по Україні. Нагадую, перший квартал 0,5%, з другого 1%. Це середня ставка по Україні, максимальна ставка 3%. Усім потенційним платникам податку на нерухомість радять прийти до податкової для уточнення та звірки інформації по зайвих квадратах. Всі фізичні особи мають можливість для того, щоб уникнути невірного нарахування податку, звернутися в податкову інспекцію за місцем своєї реєстрації з письмовою заявою для проведення звірки. Щоб звірити, чи вірна площадь, чи вказані частки, чи вірно нарахований податок. І якщо щось невірно, ми по заяві платника робимо перерахунок. Це завжди можливо зробити.
А зараз ми поцікавимося у хмельничан, що вони знають про податок на нерухомість. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що знаєте про податок на нерухомість? Спішу. Ні, не знаю нічого. Почула по радіо, їхала в машині, почула, що треба сплатити до 28 числа чи 27-го, а то буде штраф. То я на другий, понеділок пішла вже і спитала, які там 81-й кабінет? 801-й. 801-й кабінет пішла, там не було ні черги, ні. Так, 801-й, не було ні черги, нічого, я задоволена обслуговуванням і всім. І нарахуванням теж. Для нашого, для простого чоловіка це дуже складно. Для простого чоловіка складно. А для тих, хто заробляє багато, для тих, я думаю, треба його враховувати. Податок на нерухомість, податок на зайві квадратні метри. Поверхнево. Знаю, що якщо більше 60 квадратних метрів, треба платити гроші. Знаю. Ну, у нас, бачите, у нас така держава. Санітарні норми ніхто не зробляє. У нас в Конституції написано, що на кожного члена сім'ї 21 квадратний метр. І 10 плюс на сім'ю. А якщо 60 квадратних метрів живе 5 чоловік, і ще податок треба платити, бо там 62 квадратних метри. Ну, що це, держава? Податки дорогі на Україні, але це завжди було так. Напевно, ми крокуємо до найкращого. Треба піднімати рівень людського стану життя, тому податки збільшуються. Це теж можна оцінити як можливість краще жити. Може, сьогодні важко, але для дітей щось залишиться найкраще. Як отримати повідомлення про сплату податку на нерухомість? Податкові повідомлення рішення формуються контролюючим органом за місцем реєстрації платника податку і видаються платнику податку до 1 липня року, який настає за базовим податковим періодом. Платник податків має отримати в податковій інспекції за місцем реєстрації повідомлення на сплату податку і в термін 60 календарних днів сплатити узгоджену суму податку. Контролюючий орган має вручити платнику податку повідомлення рішення. Ми всіх запрошуємо прийти в податкову інспекцію і отримати податкове повідомлення рішення. Хто вже отримав повідомлення і узгодив суму до сплати, повторюю, 60 днів на сплату має, і лише тоді, коли він не сплатить в цей срок узгоджену суму повідомлення, буде нараховуватися та штрафна санкція, про яку запитують. Чимало хмельничан обурюються, що за квитанцією треба йти до податкової. Цікавляться, чому не надсилають її поштою. Стаття 266 Податкового кодексу передбачає, що податкові повідомлення надсилаються, вручаються платникам податків. Надсилаються – це наша мета на наступні податкові періоди. Закликаємо кожного громадянина звернутися до нас і отримати суму податку. Самостійно. Не чекаючи на… Не чекаючи, коли він отримає вже податкове повідомлення, вимогу на сплату податку і ту штрафну санкцію. Не чекати. Ми повинні вже звикнути до того, що раз в рік маємо звернутися в податкову інспекцію, отримати суму податкового повідомлення на податок на нерухоме майно, не забувати про земельний податок і вчасно сплатити його. Коментар адвоката. В Хмельницькому встановлені такі ставки, встановлені такі санкції, але вони на сьогоднішній день практично не працюють, оскільки Державна податкова інспекція, яка повинна надсилати розрахункові квитанції, рахунки для сплати такого податку громадянам, які мають у власності житло, ще не в повній мірі виконує свої покладені на неї функції. І наскільки мені відомо, ще не всі громадяни отримали такі платіжні документи для сплати цього податку, оскільки або немає повної картини щодо кількості власників надлишкового житла в місті Хмельницькому, або ж не вистачає людей, напевно, кадрів, які б могли б освоїти цю функцію, цей значний обсяг роботи, пов'язаний з сплатою такого податку. Якщо громадяни не звернуться до податкової інспекції за повідомленням про сплату податку на нерухомість,
Якщо громадянин так і не прийде і не звернеться в цьому році до нас, 1095 днів буде його сума чекати. В наступному році він буде платити за 16-й рік і заплатить суму за 15-й рік. Якщо платник отримав вже свою суму податку, узгодив її і вчасно в термін 60 днів не сплатив податок, нараховується штрафна санкція. В термін до 30 календарних днів, якщо не розрахувалися, це 10% від несплаченої суми податку. Якщо платник вже за 30 днів не вклався і вже пішов 31-й, 32-й день, це вже 20% від несплаченої суми податку. Скільки хмельничан вже сплатили податок на нерухомість? По місту Хмельницькому обліковується близько 59 тисяч об'єктів. Не всі підпадають під оподаткування. Приблизно 21 тисяча об'єктів оподатковується і 16 тисячам платникам нараховано податок. Близько чверті громадян звернулися до нас, отримали свою суму податку, і в бюджет міста вже надійшов 1 мільйон гривень податку на нерухоме майно. Хто має і не має право на пільги при сплаті податку на нерухомість? Пільги не надаються на площі, на ці об'єкти житлової нерухомості, які перевищують 5-кратний розмір пільгової площі. Це 300 і 600. І якщо об'єкти житлової нерухомості використовуються з метою одержання доходів. Тобто здаються в оренду, лізинг, використовуються в підприємницькій діяльності. І ще хочу наголосити, бо багато питань, пільга дається на об'єкт нерухомості, а не на особу. Тобто пенсіонери не звільняються в повному обсязі від сплати цього податку. Куди звертати за інформацією про податок на нерухомість? Всіх закликаю, запрошую. Податкова інспекція, вулиця Героїв Майдану 12, кабінети 801, 803. Приходьте, ми всіх приймаємо, всіх вислуховуємо, надаємо роз'яснення. Телефони для довідок 70 17 51 та 70 17 69. Кожен день з 9 до 18 і обідня перерва з 13 до 14. А на сьогодні все. Сподіваюсь, ви отримали чимало цікавої та корисної інформації про податок на нерухомість. З вами була книга «Скарг» та її автор та ведуча Наталя Сідова.